В ефірі новини в студії Віталій Постемський. Вітаю вас. В ці хвилини у Хмельницькому національному університеті запускають сонячну електростанцію. Батареї встановили на даху 4-го корпусу вишу, повідомив завідувач кафедри машин і апаратів університету Олег Поліщук. Потужність сонячної електростанції – 150 кВт-годин. До кінця року її збільшить до 0,5 мегаватта, каже Олег Поліщук. Цього вистачить, аби повністю забезпечити університет електроенергію. Сьогодні на відкритті сонячної електростанції працює і наша знімальна група. Про подробиці у вечірніх випусках новин розкаже Ірина Аріон. Флешмоб до дня усиновлення півгодини тому розпочався у Хмельницькому. Його учасники зібралися на Майдані Незалежності. Серед них діти, які виховуються у будинках сімейного типу, прийомних сім'ях та вихованці дитячих будинків, каже начальник служби у справах дітей облдержадміністрації Ніна Магур. Флешмоб триватиме годину. Такі ж заходи сьогодні відбуваються і в інших містах області. Що саме робили учасники флешмобу, розкаже Дарина Денисенко у вечірніх випусках новин. У День міста хмельничани зможуть безкоштовно їздити у комунальному транспорті. Про це повідомив заступник міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, за це хмельницьке підприємство «Електротранс» отримає відшкодування 107 тисяч гривень з міського бюджету. В транспорті, який належить приватним перевізникам, проїзд буде платним. На День міста, субота, неділя, комунальний транспорт, тролейбуси будуть возити громадян безкоштовно. Транспорт буде працювати в достатній кількості, особливо ми плануємо максимально забезпечити перевезення громадян під час святкового концерту, який запланований на суботу, на вечір. Тобто транспорт буде ходити допізна і в достатній кількості. Музей графів Потоцьких відкриють сьогодні в Антонінах Красилівського району. Про це повідомила екскурсовод Наталя Шимчук. За її словами, перші експонати в цьому музеї з'явилися завдяки правнуку останнього графа Марику Потоцькому. Їх ви зараз бачите на екрані. Він подарував колекцію родинних фотографій, на яких зображені графи Потоцькі, їхні дружини та діти. Сам Марик після імміграції мешкає у Франції. В Антоніни він приїздив 20 років тому. І обіцяв приїхати на відкриття музею, каже Наталія Шимчук. Сьогодні в Антонінах працюватиме і моя колега Світлана Поробок. Про відкриття музею Потоцьких вона розкаже у вечірньому випуску новин. Вечір спомин, присвячений пам'яті військового Дмитра Іваха, відбудеться у Хмельницькому. Про це повідомила організаторка заходу, волонтерка Наталя Рибцова. На вечорі спомені продемонструють фільм про Дмитра Іваха та фотовиставку. Відбудеться захід 30 вересня в обласній філармонії о 16-й годині. Вхід вільний. На цьому заході має демонструватися фільм. Цей як біографічно-історичний, трохи буде біографії життєвого шляху героя, ось трохи історії аеропорту, тому що Діма, він кіборг. Буде фотовиставка про Діму, про його шкільні роки, дитячі, курсантські роки. Будуть побратими, будуть друзі, які будуть згадувати, ким він був. Людина дуже цікава була, хоч, знаєте, життя коротке у нього було, але воно як спалах. Настільки, знаєте, життєрадісна людина така, дуже весела. І найголовніше, він не був байдужим. Нагадаю, хмельничанин Дмитро Івах загинув 18 січня 2015 року від осколкового поранення у боротьбі за Донецький аеропорт, витягуючи з поля бою свого побратима. Йому було 25 років. Боєць служив у 95-й аеромобільній бригаді. Похований Дмитро Івах на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Поки що це все, про що ми хотіли розповісти. Залишайтесь разом із нами на телеканалі «Поділля Центр».